Пане Андрію, чи є небезпека Путіну від його оточення? Безумовно, це як і в будь-якій диктатурі, як і в прекрасному класичному творі «Осінь патріарха», головна небезпека для диктатури, для диктатора виходить від його оточення. І в історії Російської імперії на різних періодах, як би вона називалася, таких випадків вже було чимало. Путін історію в цілому знає погано із свого боку, але із чим закінчували його попередники, він вивчав, це відомо. І дуже боїться розвитку такого сценарію. Скільки було на нього замахів, за вашу інформацію? Замахи були, і були спроби замахів навіть вже після повномасштабного вторгнення, і носили вони характер, знову ж таки, внутрішньоросійський. Угу. Ну, а скільки їх там? 2, 3, 10 приблизно? Не готовий зараз коментувати кількість, тому що цей коментар так чи інакше може використаний бути в інтересах Путіна, його оточення, чимось їм допомогти. Утримуємось. Зрозуміло, що інформації про результативні замахи у нас наразі немає. Як тільки з'явиться, ми будемо раді. На жаль. Так. І ще одна цікава тема – це його двійники. Бо Кирило Буданов, я бачила його коментарі, він декілька разів казав про те, що ГУР знає, що двійники такі є. Бо, ну, багато ж, да, інформації, хтось каже є, хтось каже нема, хтось каже конспірологія, але, в принципі, там багато, багато навіть відео там і фото свідчень про те, що, ну, в принципі, як начебто і різні люди. Так от скажіть, будь ласка, за вашу інформацію, чи є? Якщо є, то скільки? І далі хочу спитати, от ці двійники, а як вони живуть, як їх готують, як їх виховують, вирощують? Є, і ця інформація підтверджена з багатьох джерел, і вже сьогодні не є якоюсь новиною, чи те, що потребує доказу і в світі. Тобто так, технологія двійників використовувалася раніше і використовується зараз, зокрема, Володимиром Путіним. Ну, або його оточенням, людьми, які впливають на ситуацію в Кремлі. І відомо щонайменше про трьох. Як вони живуть? Вони живуть під постійним наглядом. Це люди, які, звичайно, не належать собі. Це не якісь суб'єкти, які, втім, за тих чи інших обставин можуть бути використані для реалізації різних сценаріїв, які розглядають для себе різні вежі Кремля. Тобто, зрозуміло, що доля їх, ну, скажімо так, не завидна. Але так, це постійне навчання, це в тому числі хірургічне втручання для того, щоб відповідати якомусь загальному спільному образу. І, звичайно, постійний тотальний контроль. Пане Андрій, а ну, реально, уявімо собі, як це має виглядати. От, до прикладу, троє двійників. Це вони, і в них як якийсь будинок десь окремо, да? Де вони збираються всі, ну, якби їх там кормлять, вони снідають, обідають, у них якісь тренування, там вчать, як говорити, інтонації тренують, у когось там процедури, а вони між собою спілкуються, чи як там, а де їхні родини, є в них родини, ну, це ж якби дорослі люди, і чого їх там тримають? Як заручників? Це, чи все ж таки їм мають платити, ну, щоб якась мотивація була і там, не знаю, всі ці гроші їхнім сім'ям ідуть, які що, не знають, що думають, що вони там мертві, чи пропали безвісти, чи що? От як це організовано? Всі питання ви поставили дуже слушні, окрім того, що їх не тримають в одному місці, і з міркувань безпеки в тому числі, і розсередження таких об'єктів, скажімо, ну, це додатковий елемент впливу і елемент контролю. І, звичайно, на різний випадок для різних ситуацій використовується той чи інший об'єкт. Зрозуміло, що інформація по ним надзвичайно закрита і до кінця поки що не встановлена, але мова не йде про якісь силові дії, по відношенню, ну, прямі силові дії. Але це люди, які собі не належать, це вже факт. Те, що вони не живуть вільним життям, так само. Не знаходяться в одному місці разом, тобто не грають теніс два Путіна одночасно, чи не п'ють чай, ну, такої картинки ми не побачимо. То так, це дуже закритий режим, який знаходиться під постійним наглядом російських спецслужб. А мотивація яка? Просто гроші платять їм?
Ну, це відкрите питання, тому що в даній ситуації, напевно, це особиста думка, не тільки про гроші йде мова. Тут може бути якраз негативна мотивація, тобто і страх, і шантаж, і інші речі. Угу. А скажіть, а коли вони стають непотрібні, ну там, все, відпрацювали своє, що з ними стається потім? Це дуже логічне питання, і я переконаний, що кожен з них неодноразово собі його задавав. Просто якась, що є якась там стоїть м'ясорубка в Кремлі велика, куди просто, ну що? Ну, питання ліквідації непотрібних людей, громадян в російських спецслужбах, в принципі, налагоджено, тим більше на території самої Російської Федерації. Тобто це не якесь ноу-хау для них. Але зрозуміло, що з кожним місяцем таких питань стає більше, тому що ну, Путін рано чи пізно піде в той чи інший спосіб. От пропіде, а ці двійники, вони ж можуть становити, в принципі, ти загрозу, бо замінити можуть. Бунт двійників можливий? Самостійно точно ні. Але те, що їх можуть використати люди, які володіють інформацією про це, так можуть. Угу. От про здоров'я ще Путіна хочу вас питати, тому що, знову ж таки, Кирило Буданов розказував про інформацію, яка є у ГУР цього приводу. Він казав, що так, за підтвердженою інформацією, у Путіна давня онкологія, достатньо важка. А я хочу ще розказати те, що мені Марія Максакова нещодавно в інтерв'ю розказувала за її джерелами в клініці московській. А вона каже, що багато-багато років тому, саме тому, що от у нього таке там хворобу виявили, він пішов на експериментальне лікування стволовими клітинами, і через це він народжує дітей, тих, які от, ну, і про які ніхто не знає, я не кажу про його там старших дочок, методом ЕКО, не для того, щоб дітей народжувати, а для того, щоб просто, якби, ну, для експериментів медичних, фактично, щоб у нього була його власна пуповинна кров, яка використовується для лікування онкології, для омолоджуючих процедур і так далі, і так далі. А що про це ви знаєте? Ну, наразі це не перевірена інформація, тому ми її не будемо коментувати, але була і така версія також. Угу. А от про одну з найгучніших смертей року хочу поговорити трошки, а саме про ліквідацію терориста Пригожина. Уже і публікації там були, уже і розслідування журналістські нещодавно, там Патрушев називався, і, ну, звичайно, що ми розуміємо, там Путін. А за вашою інформацією, як все відбувалося і хто це таки робив? Для того, щоб говорити аргументовано про найвідомішу смерть року, необхідно мати підтверджений факт цієї смерті. Досі 100% підтвердженої інформації про загибель Пригожина не було надано, не з'явилось, не було знайдено. Це те, що можна констатувати. Тобто ви там якийсь відсоток зберігаєте на те, що він може бути живий? Ну, якщо немає доведеного факту, то далі треба думати над різними іншими варіантами або встановленим цього факту. Поки що, от, власне, цей факт остаточно не встановлено. Навіщо Навального перевели до найсуворішої, найвіддаленішої тюрми? Ну, кінцевий мотив, він може бути різний. Тут в голову до людини, яка приймає подібні рішення, там остаточно важко залізти, але так, і публічна порка, і так, і страх, підготовка можливих торгів в майбутньому, тому що для частини вільного цивілізованого світу Навальний представляє, його доля представляє інтерес, а це означає, що про це можна буде з кимось говорити в майбутньому. Ну і все ж таки страх всього. Російська диктатура показує зараз із історією відмов балотування, реєстрацію кандидатів президента, абсолютно там безобідних людей з регіонів, блогерів, там журналістів, тобто вони буквально бояться всіх. Це означає, що жодного натяку на навіть імітацію іншої думки під час цієї кампанії, напевно, росіяни не побачать. І якщо вже лідер ЛДПР мало того, що засинає під час своїх партійних засідань, наприклад, але й говорить про те, що його метою не є перемога Путіна на виборах,
Ну, це такі достатньо вже зовсім смішні, навіть не імітаційні вибори, тому що все ж таки навіть імітація, вона повинна передбачати якісь схожість на процеси. Це означає тотальний страх будь-чого. Тобто є розуміння, що невдоволення на Росії зростає, і це невдоволення може вилитись в підтримку будь-якої іншої альтернативи, реальної, бодай схожу на реальну, окрім власне представників діючого режиму. Тому так, тотальний страх, і ми прояви цього бачимо на прикладі різних людей і їхньої долі. Лукашенко заявив днями, що Білорусь уже отримала всю обіцяну Росією ядерну зброю. Скажіть, будь ласка, пане Андрію, а в Криму ядерна зброя є російська? І якщо є, то де, як багато? Ні, такої інформації поки що нової у нас не було. Якщо говорити про Лукашенка, це так само вже продовження цих попередніх історій. І як і оцінка України з цієї точки зору не змінилась. Мова йде про продовження такої геополітичної інформаційної кампанії, тиску насамперед проти Європейського Союзу і НАТО. Тут чогось нового коментувати і сказати немає чого. По Криму, якщо будуть нові дані, які можна буде оприлюднити і коментувати, ми обов'язково це зробимо. Мені дуже сподобався ваш коментар, коли росіяни, це я так розумію, вже вдруге заарештували Кирила Буданова в Росії, ви сказали, кожен порядний українець повинен мати якесь провадження в Росії. Ну, підтверджую, тому що, наприклад, у нас у Дмитра Гордона і арешти, міжнародний розшук, саме і список так. Терористів-екстремістів, і що там ще, взяття під стражу, іноагент перший був і так далі, тобто весь букет. І все більше стає людей, які там отримують такі медалі. Скажіть, будь ласка, пане Андрію, а от якщо в інший бік ситуацію розвертати, от у Путіна за цей період з'явилася також, ну, в Гаазі, не в диктаторській Росії, а в Гаазі, да, ордер на арешт, причому по дуже такій стидній статті, це кіднепінг фактично, да? На які ще ми очікуємо провадження? Тобто будуть от те, що найближчим часом, те, що реально ще може там в юридичній площині розказати світу і зафіксувати, що ось це воєнний злочинець, що ось Росія – це диктатура і агресивна країна? Так, безумовно, будуть і такі провадження зараз активно власне розвиваються, і нові прізвища будуть фігурувати як від виконавців, так і тих, хто організовував і планував. І рішення як українських правоохоронців і судових органів, так і, зрозуміло, робота України в міжнародних правозахисних інституціях. І на відміну від бутафорських рішень рашистських псевдоправоохоронців, будь-яке українське рішення української прокуратури, Офісу прокурора, Служби безпеки, ДБР, МВС, провадження і так далі, воно справді лякає фігурантів з боку Росії, чи це державні зрадники, чи це воєнні злочинці, тому що Україна – частина вільного демократичного світу. І подібне рішення з боку України, ну, означає, що фактично ось на території Росії це поки що людина може себе почувати в безпеці, і то, наскільки це можливо, враховуючи долі інших злочинців, колаборантів, з якими щось трапляється на території РФ. А далі вільний світ, дорога закрита і заборонена. І краще ставати не буде, буде ставати тільки гірше. А от цікаво, до речі, з приводу того, чи можуть себе почувати в безпеці навіть ті, хто лиже жопу просто, дупу Путіну і системі, і каже, війна в Україні, клас, давай. От дивіться, ця гола вечірка, яка, ну, здавалося б, спочатку як щось таке дурня якась, і навіть я не звертала уваги. А тепер я дивлюся, що це, в принципі, вже розвертається в тенденцію. І для них це може мати великі наслідки з точки зору, що там у них відбувається в суспільстві. Тому що, в принципі, ті, хто, ну, найбільші лизодупи путінські, Кіркоров, Лоліта, хто там, Білан, ну, тобто це все от як таке, да? Вони зараз, після цієї голої вечірки, вони зараз на собі відчують все те, що відчували ті, хто там підіймав голос проти, а яких вони топили. Тобто
Що це за тенденція? Чи можемо ми казати не просто, а от, ну, що це означає? І що це означає з точки зору того, що чекає всіх, хто буде підтримувати, да, Путіна? І що хоче Кремль показати, якби тим, що зараз своїх же, які ж їх підтримують, да? От таким чином, там же просто санкції, я не знаю, чим закінчиться, там уже і справи заводяться, і з усіх концертів їх вирізають, вони вже навколішки всі впали, просяться, а нічого. Ну, зараз саме час, звичайно, Лолітам і Кіркоровим спробувати виїхати за кордон, просити політичного притулку, покаятись за багаторічні скоєні злочини і виправдовування цього кремлівського режиму, ну і почати говорити правду, на яких умовах вони підтримували, чого підтримували, навіщо і так далі. Лоліта має там навколішки стати і просити пробачення перед українцями і одеситами, зокрема. Звичайно, не треба їх пробачати, це сміття і наволоч, і нічого там щирого не буде, але вони принаймні збережуть якісь, ну, своє життя і в безпеці, і якісь залишки своїх статків, поки зовсім ці новітні чи чорносотенці і так далі їх там не розгромили. Пропаганда, диктатура передбачає, що постійно треба боротись, і це важлива складова диктатури, не лише зовнішнім ворогом, і навіть не стільки зовнішнім ворогом, скільки постійно шукати нових внутрішніх ворогів. І оскільки навіть люди, які схожі на внутрішніх ворогів з точки зору серйозної опозиції, або фізично ліквідовані, або сидять за ґратами, або виїхали за кордон, ну ось тепер така потішна опозиція, та, яка не відповідає скрепам, там, «Руському міру» і іншій шизофренії, призначається, ну, в принципі, з тих, хто не може дати здачі, з абсолютно таких клоунів і блазнів, якими, в принципі, є представники придворної російської цієї поп-культури. Тобто це справді люди, які зі столу і з-під столом харчувались в Кремлі завжди. І ось, ну от, тепер мають зробити висновки, яка доля на них чекає. Подальший розвиток, подальша закритість російського суспільства передбачатиме все більше ще нові маразматичні рівні російської пропаганди. І тому так, оцей малюта Скуратов прийде до кожного, хто навіть вважає себе прихильником Путіна. І потім за ґрат, або перетворившись на якогось бездомного волоцюга, ну, якийсь черговий Кіркоров буде писати листи Путіну про те, як він любить Володимира Володимировича, як його неправильно зрозуміли, і, або, наприклад, так Лівіталії. Ну, власне, ми в їхніх відео це все і бачили, і спостерігали. Вони самі будували цей «Руський мір», тільки думали, що будували його для пересічних ванюшок на території РФ, а виявилося, що будували в тому числі і для себе. І у колективного Путіна немає жодних підстав жаліти там колективного Кіркорова і різних лоліт, і робити цього точно не будуть. Так навіть за принципом сексуальної свободи. Тобто там, не знаю, 80-70% російської шоу-бізнесової тусовки, вони нетрадиційної орієнтації. В принципі, ну, там дуже сильно це ніхто там не, якби, не ховає. Але коли Росія почала, ну, не просто там закони приймати проти геїв і лесбійок і так далі, і так далі, а просто вже відкрили лікарні, як у радянські часи, для того, щоб примусово, як відхилення, як начебто, да, психічне, лікувати тих, хто не традиційної орієнтації, вони ці всі шавки, вони ж побігли що робити? Підтримувати Кремль, та давай, цих всіх лікуй. Ну, так Кіркоров зараз сам може опинитися в такій лікарні, де його примусово будуть від гейства лікувати, а дітей його вже кажуть про те, що, а що ви робите? Треба дітей вилучати з сім'ї, в інтернат, забирати в нього. Ну, звичайний фашизм або звичайний сталінізм виглядає саме так. І це люди, які захоплювалися ось цим радянським минулим імперіалістичним і допомагали Путіну будувати ось це минуле уже в сучасній російській реальності. І пробували цю реальність зробити і також і для України актуальною. Не вийшло. Ну ось що виходить для самої Росії, можемо спостерігати. В цілому ця історія, ну, скажімо так, не є операцією українських спецслужб, але результатами ми точно можемо бути задоволені. Пане Андрію, я дякую вам за цю розмову, дякую вам за інформацію.
А я хочу, щоб ви там на фіналі нашої розмови сказали нашим глядачам якісь слова, побажання. От що ви бажаєте у 2024 році всім нам? Зрозуміло, що у кожного українця в Україні насамперед і в світі, де в мене були, одне побажання – це перемога і мир. І зрозуміло, що ви, захисники наші, повинні бути живі і здорові. Наші захисники, які знаходяться в полоні, повернутися з російського полону. Україна має повернути території і людей, це дуже важливо. І розвиватися як успішна складова цивілізованого, вільного, демократичного світу. І тоді буде у нас і достаток, і розвиток, і свобода, демократія, і багато інших потрібних речей, без яких успішних і щасливих країн і народів ну просто не буває. Так історично склалося. Тому хочу побажати і собі насамперед, але всім нам, всім українцям, щоб в новому році Україна стала ще більш невід'ємною частиною того самого вільного демократичного світу, і, звичайно, щоб ми максимально наблизили ту саму мріяну перемогу і українську перемогу і український мир. Я вам дуже дякую, пане Андрію. Слава Україні! Дякую вам. Героям слава!